Рятувальники будуть ближче. У Кам'янському на Лівобережжі побудують перше пожежне депо. Зараз у разі виникнення надзвичайних ситуацій допомога приїжджає з правого берега. Саме там базуються всі пожежні частини. За проєктом депо – двоповерхова будівля, де розмістяться три спецмашини. Фахівці кажуть, в місті давно обговорюють це питання, але тільки цього року справа вийшла на фінішну пряму. Міська влада виділила землю і гроші на будівництво, а також провели тендер. Подробиці – далі в сюжеті. Поки тут лише дерева і бур'ян, проте вже незабаром на цьому пустирі зведуть нове пожежне депо. Це лівобережний житловий масив Кам'янського. Якщо взяти навіть цю точку, де ми знаходимося, їхати дуже довго, і пожежа, вона ж не чекає, коли прийдуть її тушити, її треба зразу гасити. Тому було прийнято рішення на цьому місці побудувати депо. Фахівці кажуть, наразі усі три пожежні частини міста знаходяться на правобережжі, тому в разі виникнення надзвичайної ситуації мешканцям лівобережжя доводиться довго ще чекати допомоги. На території лівобережного житлового масиву знаходиться 22 висотні житлові будинки, які знаходяться в крайне задовільному протипожежному стані, крім одного. Повинно бути, згідно розрахунків чинного законодавства, два пожежних депо. Питання про зведення пожежного депо на лівобережжі Кам'янського піднімали не один рік. І ось нарешті зроблено перший крок. Міськрада виділила землю під будівництво і кошти на спорудження двоповерхової будівлі. А також пройшов тендер, на якому визначили виконавця робіт. Вона буде розрахована на три автомобілі. Дві автоцистерни і вишка. І при будівництві, після будівництва цього депо ми скорочуємо десь 2-3 рази прибуття автомобіля до місця пожежі. Що набагато безпечніше стає для спального району, ну і для мешканців міста. Проєктно-кошторисну документацію мають оформити до жовтня, а будівельні роботи стартують у 2022 році. Руслана Козиряцька, В'ячеслав Куліш, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».